Кримінальне провадження розпочато за частиною першої статті 140. Це неналежне виконання професійних обов'язків медичними працівниками. У рамках кримінального провадження будуть вилучатися всі необхідні документи, після чого буде проведена комплексна експертиза. Санкція зазначеної статті передбачає позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 5 років або виправними роботами на строк до 2 років. Також передбачає обмеження волі на строк до 2 років або позбавлення волі на той самий строк. Юрій Дроздов, син Олени Жаковської, розповідає, мати впала на вулиці, послизнулась. У братській районній лікарні лікар поставив діагноз – складний вивих. Відповідно, всі зв'язки, всі судини, всі нервові закінчення були дуже пошкоджені. Це навіть не треба бути фахівцем, щоб подивитися на знімок, і там кістка за кістку зайшла на 5 сантиметрів. На 5 сантиметрів. Нога за ногу, кость за кость. Відповідно, після вправлення такої важкої травми треба було передавати в спеціалізовану клініку. До обласної лікарні жінку відправили за 3 дні. Він мене дуже запевняв, що все гаразд, що зараз я там поконсультувався якби на місці, чи десь дзвонив, чи та саме. Я пощупав ногу, він при мені щупав матері ногу і спрашивав, що ти відчуваєте? Мати каже, ні. Що може відчувати ці, воно обезболене. Її відправили з больниці сюди без супроводу, з одним водієм. Не зафіксована ні нога, ні сама пацієнтка відносно нож. В обласній лікарні у Миколаєві лікарям ногу довелось ампутувати. Фахівці ж у братській районній лікарні переконані, діяли правильно, говорить Юрій Дроздов. Він сказав, я все зробив правильно. Ми спустилися до головного лікаря, який одразу запевнив, що я повністю підтримую хірурга, всі його дії. Прес-секретар управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев розповів, чому була зроблена ампутація. Пацієнтку було доставлено до обласної клінічної лікарні, де після обстеження стало ясно, що гомілка на рівні нижній треті не життєздатна, тобто кров не поступає до кінцівки, і було прийнято рішення для збереження життя пацієнтки ампутувати кінцівку. Сьогодні відбулося засідання комісії клініка діагностичної, де цей випадок розібраний, направлено на аналізи гістологічні зразки тканин. Результати гістологічної експертизи будуть десь за тиждень, тому ще зарано казати, в чому стоїть цей випадок, але медики дуже щільно до цього відносяться, дуже прискіпливо, тому якщо буде визначено чиясь вина, то винні будуть покарані. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.